Вітаю в ефірі «Тема дня». 33 роки минуло від дня Чорнобильської катастрофи. Вибух на атомній електростанції стався вночі 26 квітня 1986 року. Одразу після сюжету ми разом із гостями сьогодні будемо говорити про наслідки одної з найбільших техногенних катастроф в історії людства. Анна і Мирон Попадюки родом з Прикарпаття, проте познайомились в Прип'яті, одружились іще до аварії, працювали на ЧАЕС. Якраз молодость пройшла там, от у нас в Прип'яті. Мирон працював монтажником на 5-му блоці ЧАЕС протягом 9 років, ще до аварії. Вибух стався на його очах. Це була півтора година, а в 2 годині вже зміна закінчується, і автобуси нас мали вести в Прип'ять. А це було 8 кілометрів від того. Ми так попереодівалися, сидимо, один приходить, може, як там такий бригадир, каже, ребята, четвертий блок сорвався. А ми думали, що то немає нічого страшного, бо були. До того там на третьому блоці колектора там полетіли, ремонт, ну такі були. Ми думали, що то не дуже такого страшного нема. Ну і в 2 годині сіли в автобус, їдемо, там подивилися, нічого собі, то графіт валяється. А графіт закриває верх реактора. Все. Приїжджаємо додому, 9-й поверх, жінка лежить, вікно відкрите. Я приїхав десь півтрета година, без 23. Кажу, жінці, блок зірвався, дивимося через вікно, 3 кілометри напряму, горить собі, все, жара на вулиці. Потім нема, перед ранком машини почали мити асфальт. Асфальт не висихає. Все, машини за машинами. Мій сусід йде на роботу, його не пускають. Він суботу мав робити. Все, хоп, оцепенили. Сусідка там мала дитину хрестити, її не пускають. Каже, щось не то. Я пішов у місто, зустрічаю хлопців своїх. Хлопці кажуть, погані справи. Ми перебули в неділю, так нікуди йти. Маєте бути цього, бо буде евакуація. Аби був паспорт, а цей, ви вернетеся через 3 дні. І в 2 годині приїхали автобуси з Києва, і нас погрузили автобус, і ми поїхали. А то було 20 кілометрів, такий, розумієте, автобус за автобусом. І ми попали, раз стали, люди вийшли, там 4 автобуси, ми поїхали. Ну, десь попали 3 або 4. Нічого з собою не взяли, нічого не було дозволено взяти. Приїхали в Полєцьке, загнали нас помитися в воєнні бані, знаєте, які такі у палатках. Помилися, дуже багато дзвеніло, особливо в волоссях, дуже сильно волос потім вилазив. Може то, що ми мали імунну систему за своїх 5-6 років, що ми там перебули. Бо хто їхав на ліквідацію вже пізніше, дуже багато людей нема. Ми прожили неділю, почали нас далі евакуювати, каже, треба їхати далі. А ми поїзд, коротше, поїхали додому. Я побув пару неділь, кажу, так, я їду на ліквідацію, бо... У мене там друзі лишились, бригаду мені дали пацанів. Ми, от, наприклад, як саркофаг, треба було заливати бетоном. Але треба було труби прокинути туди, щоб мали бетонити. Бетон йшов насосами, його закачували, бо там не можна було. І якраз ми тут ті труби, який бетон йшов по тих трубах, і у той саркофаг, от якраз в мене бригада. Бо ми на початку травня ми вже от робили ці варили труби. Вже потім до того заварювали, щоб вийшов бетон туди. У 86-му році, вже в листопаді місяць, я попав перший раз в лікарню. Родина каже, що поїхати в Чорнобиль зараз не наважиться. Раніше це було квітуче місто, а зараз воно мертве. Четвертий реактор Чорнобильської атомної. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Отож, ми сьогодні згадуємо події 30-річної давності, і поряд зі мною у студії є Тетяна Бігуняк, доцент кафедри патологічної фізіології Тернопільського національного медичного університету, та Костянтин Пашко, доцент кафедри загальної гігієни та екології Тернопільського національного медичного університету. Я вас вітаю.
Отже, розпочнемо із питання радіації. Кажуть про те, що кількість радіації, яка потрапила тоді в повітря, перевищує в 30-40 разів цю радіацію, яка була під час вибуху в Хіросімі. В принципі, так кажуть, але по різних підрахунках вважаю, що випало на поверхню всієї практично земної кулі буквально считані кілограми. І це умовилося тим, що більше десятка радіоактивних речовин попало в атмосферу, і з атмосферою понеслось по всій Західній Європі, а потім навіть знаходили і в Антарктиді, і в Китаї, і в інших місцях земної кулі. Найбільше потрапило на Білорусію. На Білорусію, але й Україні досталося. Такі області, як Київська, Житомирська, Рівненська, Черкаська, зокрема. Дещо попало і навіть і Тернопільській області, і на Східну Україну, всій Україні. Ну, зараз багато попало, звісно, і Білорусії. Найбільш значимі були в перші два місяці – це радіоізотопи йоду, 131. Їх термін на піврозпаду, є таке поняття, від декількох хвилин до двох тижнів. Тому перші два місяці так називалось період йодної небезпеки. І в цей час основне навантаження пішло на щитоподібну залозу. Чому? Якраз 26 квітня співпало з періодом, коли почали корів виганяти на випас. А в цей час упали ці радіоізотопи йоду на траву, на зелень, зокрема і на щавель, на петрушку, на цибульку, яка вже була. І люди почали їх споживати як саму зелень, так і через молоко коров. Тому що корова, щоб за день наїстися, їй треба з'їсти з території приблизно 150 квадратних метрів траву. А що у корови на язиці та й молоці? Тому ніхто не попереджував, це, звісно, був злочин свого роду. І основне дозове навантаження на щитоподібну залозу пішло якраз в оцей двохмісячний період. І якщо випадки раку щитоподібної залози траплялися до аварії десь раз 2-3 роки, навіть і рідше бувало, на все населення України, то після цього вже за 1500 перевели, не враховуючи навіть такі захворювання, як дифузний вузловий зоб і інші захворювання щитоподібної залози. Тому стосовно кількості жертв, за офіційними даними, за кілька місяців після аварії тоді загинуло близько 30 людей. Зараз кількість жертв визначити дуже важко, а цифри різняться від 4 до 10 тисяч загиблих, говорять. Понад 70 тисяч з них стали інвалідами. Під радіоактивне випромінювання внаслідок вибуху потрапило 1,9 мільйонів людей в Україні. Як на вашу думку, чи взагалі можна визначити реальну кількість жертв цієї катастрофи? Ну, це прямі жертви було біля 30, які під час безпосередньо ліквідації аварії. І одна людина загинула, її так і не знайшли під час самої аварії, під час вибуху, де він незвідомо. Це прямі наслідки. В тому числі померли пожежники такі, як Кібік, Первінок, які отримали по 6 грей або 600 рад. Їх вивезли в Київ. Там від них опромінився медичний персонал, який отримав хронічну променеву хворобу. Їх вивезли далі у Москву, і там вони померли, поховані у свинцевих трунах. І їх навіть не віддають родичам, тому що їх транспортування буде представляти небезпеку для оточуючого середовища. Ну, по крайній мірі, так мотивують. І ви, як науковець, до якої цифри схиляєтеся? Яка більш вірогідна? Я думаю, що його порахувати практично неможливо по одній простій причині, що дотиковий вплив він відбувся в залежності від того, де випадали переважно ці радіоактивні опади, і скільки люди там спожили тих продуктів, водій до сих пор попадає. Вплив Чорнобиля буде продовжуватися як мінімум ще 300 років.
І тому зараз... Пані Тетяно, чи можна казати, що кожен українець відчуває вплив Чорнобиля на собі? Ну, власне, ми є не перше покоління, яке страждає від цієї аварії. Дозвольте, я доповню трошечки цифрами, що загальний об'єм викидів радіоактивних речовин у результаті аварії на ЧАЕС станом на 26.04.86 року склав біля 14 на 10 18 бекерель. Наскільки це багато? Власне, що це таке один бекерель? Це один розпад за секунду будь-якого радіонукліда. І, власне, як сказав Костянтин Олександрович, на першому місці це був йод-131 радіоізотоп з середнім періодом на піврозпаду 8 діб. На другому місці це є, власне, цезій 137 ізотоп і стронцій-90, який накопичується в основному кістках і, власне, він є конкурентом для кальцію. От, ну і плюс ще плутоній, який накопичується у печінці, в кістковій тканині. От, і радіаційне випромінювання, воно має, власне, пряму і непряму дію на організм людини. Пряма пошкоджуюча дія, вона виникла, власне, зразу після дії опромінення. Вона полягала в тому, що радіаційні промені, а це теоретично це можуть бути альфа-промені, бета-промені, гамма, рентгенівські промені, будь-які радіаційні промені, вони спочатку ушкоджують молекули. Тобто це молекули ДНК, РНК, білки, ліпіди, які є в наших клітинах. Пізніше наступає непряма дія, і, власне, вона не менш небезпечна. Тобто йдеться про те, що відбувається радіоліз води. Утворюються вільні радикали, і оці вільні радикали запускають такий механізм, що утворюються вторинні радикали. Пізніше це питання років чи так, кількох місяців? Це поняття залежить від дози і від виду промінення. От. І, власне, ще від того, що які саме тканини уражуються. Тому що тропність тканин до радіаційного випромінювання різна. Вона залежить від того, як частіше клітини цих тканин поділяються. Чим ці частіше клітини поділяються, тобто ми в медицині це називаємо мітозом, тим вони більш уразливіші до радіаційного випромінювання. І тому існує така градація тканин, які чутливі, власне, до опромінювання. На першому місці це є кровотворна тканина, це для нас є кістковий, червоний кістковий мозок. На другому місці це є лімфоїдна тканина, далі епітеліальна тканина. Зокрема, в ліквідаторів і у постраждалих страждав епітелій кишкового тракту, епітелій, який утворює залозистий епітелій, залози. Далі епітелій, власне, ендотелій судин. І на третьому місці це вже йдуть сполучна тканина, тобто це хрящова тканина, це тканина, значить, кісткова тканина. І найменш уразливі це нейрони вважаються, тому що вони не поділяються. Які найнебезпечніші наслідки з погляду років? Ну, вже пройшло 30 років, однак наслідки все одно ще є. Власне, існує зараз такий термін радіаційно-асоційовані захворювання. І до них, як сказав Костянтин Олександрович, належить рак щитоподібної залози, належать деякі лейкози, тобто це хронічний і гострий лімфообластний лейкоз, значить лімфолейкози, також належить катаракта, належить пухлини молочної залози у жінок, далі пухлини прямої кишки, власне, належать також різні захворювання шлунково-кишкового тракту, які були наслідком ураження епітелію кишечника. Серед всіх постраждалих в нашій Тернопільській області 42 тисячі знаходиться таких людей. Я пропоную зараз послухати спогади наших тернопільських постраждалих і одразу ми повернемося в студію. Знав я за аварію на Чорнобильській АЕС із слухів, тому що офіційно ніхто не повідомляв. Але коли вже прийшла мені повістка з військкомату, зрозумів, що це серйозно. Ну, дуже цікава була формулювання для навчання, службові збори. У 1986-му Володимиру Чарторинському було 26 років. Після закінчення Тернопільського медінституту працював головним лікарем дільничної лікарні в селі Іванківці на Хмельниччині. За рік до катастрофи здобув військово-облікову спеціальність ведучий терапевт-радіолог госпітальної бази фронту. Володимир Чарторинський у Чорнобильській зоні працював лікарем-радіологом. Каже, робота була цілодобовою. Головним його завданням було стежити за станом здоров'я усіх військовослужбовців із десятків військових частин, які ліквідовували наслідки аварії. Зі мною двоє лаборантів виїжджали, і ми виїжджали буквально через день. Оце ми стоїмо із водієм на фоні нашої санітарної машини.
які ми виїжджали в 30-кілометрову зону, і яка залишилася уже в 30-кілометровій зоні в Могильнику. 17 років після вибуху на електростанції Володимир Чарторинський поїхав у Прип'ять. Він іде до Тернопільського музею відлуння Чорнобиля, щоб показати фото з поїздки. У 2003 році в зоні відчуження лікар побував разом з 30 іншими ліквідаторами катастрофи і людьми, яких звідти виселили. Ми знаходимося на другому поверсі школи Прип'ятської. І ви бачите, все розкидано. З нами була вчителька, яка була евакуйована з Прип'яті, і навчала учнів саме в цій школі. Вона знайшла журнали, вона згадала по прізвищах учнів. Спогади Володимира Чарторинського про те, як він створював Тернопільську обласну організацію «Спілка Чорнобиль», увійшли до книжки «Не стихає чорнобильський біль». Першим упорядником є Микола Ротман, який помер у 2016-му. Книжку репрезентували в Тернополі учора. Переселенка з Прип'яті і ліквідатор катастрофи Людмила Поліщук, яка була на репрезентації книжки, зараз живе у Тернополі. Я 4 місяці працювала на ліквідації наслідків аварії. Там захворіла, мене комісували і так і попала в Тернопіль. На той час Тернопіль рахувалося одне з чистих міст України. Я вже вдова, в мене чоловік помер до 10-ї річниці. До 10-ї річниці в мене троє чоловік з хати я винесла. І ключі від квартири я тримала 10 років із могили чоловіка. Пішли мої ключі. Я зрозуміла, що я повернення додому не буде. І Тернопіль моє вже рідне місто, тому що вже могили тримають, вже внуки тут народилися. Ну і дякую долі, що ми ще живемо. Як сказала пані Любов в своєму коментарі, Тернопіль на цей час, взагалі наша область, були найекологічнішою частиною України, але все ж катастрофа зачепила і нашу область. Скажіть, будь ласка, які території підпали під радіацію? Під радіацію. Я закінчу ще трошки справді, що не можна порахувати жертв, тому що є ще й спадковість. Генетична спадковість. Іде ураження генетичного інформаційного матеріалу, і це передається нащадкам. Тому тут не можна зараз обмежитися тільки нашим поколінням, те, яке було під час аварії, а це буде ще страждати від цього і наступні покоління. І в нас найбільш вражені були це Чортків, зокрема саме місто, там Борщівський район. Ну і п'ятнами, практично невеличкими п'ятнами було по всій області. І дали, всього було 4 зони визначено, 30-кілометрова зона, там, де зона суворого контролю і обов'язкового відселення. До речі, там зараз живуть самосели, так звані. Ну, а в нас на Тернопільщині, зокрема, були зони четверта зона, так звана. Але вже позапрошлому році рішенням Кабміта ці області вже не мають найменування четвертої зони. Тобто, тому, відповідно, що люди не мають статусу чорнобильців? Тому що, да, вони втратили. Не ті, які там були, а ті, які в нас проживають. Да. Тому що радіаційний фон десь біля 30 мікрорентген. А у нас зараз навіть найвищий у Чортковиці, у нас всього 14 мікрорентген. Тому половину менше від радіаційного, від норми радіаційного фону. Тому, відповідно, це не тільки в нас, це по всій Україні, там, де упали ці рівні радіоактивності. До речі, вони упали значно швидше, чим очікувалося, понизилися. Тобто це з позитивних новин, так, пов'язаних з катастрофою? Це, да, що рівні... Там не тільки, бо якщо брати по періоду напіврозпаду, то це років ще на 300. Але в зв'язку з тим, що йде вивітрювання, з пилом розноситься, з підземними водами, яка виноситься теж, то зв'язується якась частина радіоактивних елементів, тому рівні радіації упали значно більше, ніж розраховували спочатку. Це позитивно, звісно. Хочеться ще згадати про ліквідаторів. З нашої області таких було 4,5 тисячі. Залишилося наразі 2072 особи. На жаль, я пропоную зараз послухати Олександра Деркача, голову Тернопільської громадської організації «Інваліди Чорнобиля». Прослухати, він розкаже про те, як вони живуть зараз. Участь в ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції з Тернопільської області приймало майже 4,5 тисячі осіб. На сьогоднішній день у нас залишилося 2072
дві людини, які безпосередньо приймали участь в ліквідації наслідків аварії. Часто люди задають питання, як вони себе почувають, ті люди вже пройшло 30 років після аварії. Ну, саме головне питання для цих людей на сьогоднішній день – це є їхнє соціальне та медичне забезпечення. На жаль, держава наша, всі учасники та потерпілі від Чорнобильської катастрофи в нас в державі захищені законом про статус та соціальний захист осіб, які постраждали внаслідок ЧАЕС. Однак, після дня прийняття нашого закону, він був прийнятий в 92-му році, пройшло вже майже 30 років. На жаль, на сьогоднішній день держава фінансує цей статті нашого закону десь приблизно на 6-8%. Тобто фінансування ще рік-два і зійде на нуль. А це означає, що у нас дуже поганий рівень пенсійного забезпечення, несправедливість, відсутня соціальна справедливість. Навіть останні два роки вже уповноважена з прав людини, попередньо Лутковська, тепер Денисова, визнали, що в пенсійному забезпеченні, в соціальному забезпеченні чорнобильців існують ознаки дискримінації. Дуже висока смертність серед числа учасників ліквідації, дуже велика ступінь інвалідизації. Фактично, того, що задекларувала держава свої обов'язки перед чорнобильцями, держава не виконує. Є така статистика, значить, в області у нас на сьогоднішній день 41 187 осіб, які постраждали внаслідок аварії, і ліквідатори, і потерпілі. Значить, за 5 останніх років в області померло більше 5 тисяч осіб. Тільки в цьому, за перший і половина другого кварталу цього року в області померло 437 осіб. А за інвалідність? Також зростає інвалідність. Інвалідність в основному пов'язана з онкологічними захворюваннями. Це і на території, яка в нас є територією підвищеного радіологічного контролю. Це 7 сіл Чортківського району і місто Заліщики. І серед числа учасників ліквідації та осіб, які були евакуйовані з зони відчуження. Передбачено коштів для виплати всіх державних соціальних допомог особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, 9,5 мільйонів гривень на 2019 рік, з яких вже використано, тобто виплачено людям, 2,7 мільйона за перший квартал цього року. Пані Тетяно, чи можете ви прокоментувати ситуацію з ліквідаторами і їхній стан здоров'я? Власне, це закономірно, що є наслідки після такої серйозної аварії, оскільки найвідалішими наслідками є наслідки мутацій. Тобто, власне, радіаційне випромінювання ушкодило молекулу ДНК. А молекула ДНК, вона відповідає за синтез всіх білків в нашому організмі. І, відповідно, можливі були мутації в соматичних клітинах і в статевих. І от мутації в соматичних клітинах призвели до онкологічних захворювань. І от ми вже називали, які це більш тропні були залози до цих. Це є щитоподібна залоза, молочна залоза. От. І, власне, їхній рак цих залоз, це є зараз домінує серед захворювань. Аналогічно це стосується лімфолейкозів, гострого та хронічного лімфолейкозу. Це найчастіші ушкодження, які виникли внаслідок мутацій, що були спричинені радіаційним випромінюванням. Скажіть, чи можливо у вас є дані, чи змінилася кількість хворих на рак в нашій області за останні, для прикладу, 30 років чи 10 років? Якийсь відрізок? У мене є такі дані, що на момент аварії було постраждалих на наших територіях, вірніше так, відселених постраждалих, це 8,4 мільйона осіб, з них 2 мільйона було дітей. Рак щитоподібної залози зріс у 5,4 рази серед дітей, які були, які жили, проживали на території, забрудненій радіаційним випромінюванням. Ще, власне, я хочу сказати про один такий показник, який вказує на забруднення довкілля – це плутонієве забруднення ґрунту. Плутоній вважається найнебезпечнішим з усіх радіаційних радіонуклідів. І сьогодні найбільша ймовірність проникнення плутонію в людину пов'язана з тим, що він попадає інгаляційним шляхом, шляхом вдихання пилу.
І цей пил найчастіше знаходиться в ґрунті. І тому існує така одна з рекомендацій, оскільки у нас аграрна область, і люди працюють на дачах, на своїх сільськогосподарських угіддях, працювати з мокрим ґрунтом, а не з сухим. Тому що існує до цих пір зараження дихальних шляхів, і ймовірність раку легень зростає до 5% у випадку вдихання плутонію в сьогоднішніх умовах. То краще обирати вологу погоду для того, щоб поратись на ґрунті. Так, власне. В нас ще зовсім трошечки часу ефіру залишилося. Пропоную зараз глянути відеоматеріал про сучасний стан, пов'язаний з ЧАЕС. І в нас є унікальні відеокадри. Пропоную зараз глянути. На сьогоднішній день Чорнобильська атомна електростанція в нас знаходиться в стадії виведення з експлуатації. У нас є загальнодержавна програма виведення з експлуатації, яка охоплює 65 років. Почали ми в 2000 році, тобто нам ще залишається безліч років, да, для того, щоб вивести ці три енергоблоки. Ну і як ви можете побачити, БЩУ-3, блок щитового керування третім блоком, він абсолютно такий самий, як був на четвертому блоці. Тому що це блоки однієї черги і були розроблені однією будівельною компанією. 29 листопада 2016-го. Із урочистостями та гостями від робітників до президента України відкривають новий саркофаг. Він дістав назву «Арка», адже саме таку форму має. Розмістили його над старим об'єктом укриття, що звели 86-го над четвертим зруйнованим реактором Чорнобильської атомної електростанції. Зводити ж споруду почали 2012-го. Працювали близько 3000 людей, як іноземці, так і українці, вахтовим методом, щоб не перевищити дозу допустимої радіації. Директор компанії Ніколя Кай тоді запевняв, укриття служитиме щонайменше століття. За розміром арка може накрити французький Нотр-Дам-де-Парі. Металева ж рама у 3,5 рази важча за Ейфелеву вежу. Коштував новий саркофаг понад мільярди доларів. Гроші збирали 28 країн. Якщо раніше кошти на утримання об'єкта виділяли міжнародні донори, з 2018-го платити за споруду почала Україна. Це близько 600 мільйонів гривень на рік. В агентстві з управління зоною відчуження повідомили 22 квітня цього року. Новий саркофаг перевели в режим пробної експлуатації. Це необхідно, щоб переконатися, що все обладнання виконує свої функції, по тому етап дослідно-промислової експлуатації, що має тривати близько року. І тільки після цього Чорнобильська атомна електростанція отримає ліцензію та перейде до експлуатації нового безпечного конфайнменту та демонтажу конструкції старого саркофага, що був зведений 30 років тому. На завершення, чи можете ще щось хороше додати до цієї інформації, щоб закінчити не на негативній ноті? Ну, це останній кадр, який показали саркофаг. Це дуже потрібна річ, і даром би люди гроші не дали, тому що по різних даних від 5 до 8 тільки відсотків вилетіло цих радіоактивних речовин у повітря. А 95 приблизно відсотків лежить поки під тим старим саркофагом. Да. І оце спорудження цього саркофагу, це, звісно, дуже позитивно, бо воно не дасть повторитися, не дай Бог, в результаті якогось землетрусу, а там був землетрус 4 бала, від Румунії дійшло, що може дати вихід. Тому цей саркофаг – це нове укриття, це дуже позитивний момент, що убезпечить не тільки нашу країну, а й більшість країн від того, що повториться опять викид небезпечних радіоактивних речовин, і опять постраждають мільйони людей, якщо не мільярди. Що ж, мусимо завершувати. Я дякую, що були з нами, дякую, що завітали до нас сьогодні у гості. Нагадую, гостями сьогодні були Тетяна Бігоняк, доцент кафедри патологічної фізіології Тернопільської національної громади університету, та Костянтин Пашко, доцент кафедри загальної гігієни та екології Тернопільської національної громади університету. До зустрічі на телеканалі «UA Тернопіль». Дякую вам.